Бої жорсткі, але наш рух є. І це дуже важливо. Втрати ворога саме такі, як нам потрібно. І хоч погода цими днями несприятлива, дощі наше завдання ускладнюють, але все одно міцність наших воїнів дає результат. Дякую нашим хлопцям за кожен український прапор, який зараз повертається на законне місце в селах на щойно деокупованій території. Дякую і за вагоме поповнення нашого обмінного фонду.